І до заходів з бойової підготовки Збройних сил України масштабні військові навчання зведених бригад пройшли на військовому полігоні «Широкий лан». Бойова авіація, реактивна артилерія та танкові підрозділи спільно провели організований наступ на умовного ворога. За міжвидумими навчаннями пильно спостерігали кілька десятків представників країн-членів НАТО. Детальніше – далі. Першими в бій з умовним противником вступили винищувачі Су-25, подавши світловий сигнал реактивній артилерії. Гради не забарилися і за мить у небо здійнялись кілька десятків снарядів. За ними рушили уперед танки та БТРи. Прикриття з повітря забезпечували бойові вертольоти. Противник був відбитий і зупинений на даному етапі. Продовжується наступ механізованої бригади і введення другого ешелону для нарощення зусиль. Продовжуємо форсування водної перешкоди і заняття вигідного рубежа. Свої навики відпрацьовували і парамедики. Поранених з поля бою забирали гелікоптери. Загалом у міжвидових навчаннях взяли участь 5 тисяч бійців та кількасот одиниць техніки. Застосовується дійсно міжвидовий підхід до проведення таких навчань, коли діють і сухопутні підрозділи, коли діє і велика, як називають її, да, авіація повітряних сил, і мала авіація, це армійська авіація. Це є перспектива, це ще один напрямок, який ми тут відпрацьовуємо, ще одне із завдань, це готуємо особовий склад до дій в умовах застосування авіації. Загалом всі елементи міжвидової взаємодії українські військові провели за стандартами НАТО та з урахуванням досвіду АТО. Оцінити їхню підготовку прибули представники 10 країн Північно-Атлантичного альянсу. Мене вражає точність пострілів українських військових. За 2 роки ваша армія зробила серйозний крок уперед, і ці навчання – яскравий приклад. Вдень і вночі військові відпрацьовували бойове злагодження в складі бригад, показавши високі результати своєї підготовки. Після остаточної доукомплектації 56-та та 60-та бригади виконуватимуть завдання за призначенням у зоні проведення АТО.